Кожен переможець конкурсу підписав сьогодні свій твір у примірнику для Тернопільської міської центральної бібліотеки. Серед них Катерина Магула. Вона навчається в 10 класі 4-ї Тернопільської школи. Сьогодні дівчина презентує свою поезію. Я помирав, нікого не лишалось на полі бою довгої війни. Ми полягли, рідненька, так судилось. Не дочекались ми кінця війни, не плач, стара. І не вини нікого, нема ж бо тут нічиї війни. 11-річна Ольга Ковальчук сьогодні презентує дві своїх казки, що увійшли до збірки «Перлини Тернослову». Один називається «Фея Ліні, фея працелюбна», а другий називається, тема у нього про те, як потрібно поступати зі своїми друзями. Прийшло натхнення і якось все пішло до речення, кожна думка пішла. Не зовсім так довго, але і не швидко. До збірки увійшло 5 малюнків 14-річного Михайла Вавренчука, що навчається у Тернопільській 13-й школі імені Андрія Юркевича. Хлопець каже, розпочав малювати з 10 років. Деякі прив'язані до творів, які я писав на конкурс «Тернослов», а деякі до тих творів, які мені сподобались. Це дуже добре, що проводять такі конкурси. Тут можна реалізуватися і знайти себе. За словами співорганізаторки конкурсу «Тернослов» Ірини Мацько, збірка була видана вчора видавництвом «Підручники і посібники». «Перлина Тернослову» із творами фіналістів буде розповсюджена по всіх міських та шкільних бібліотеках Тернополя. У нас було 5 номінацій заявлено. Це була проза, поезія, сценарій, ідея і художня номінація «Рисунок, живопис або комікс». Загалом подали роботи біля 80 дітей. Переможців у нас є 20 по літературному напрямку і двоє по художньому. За словами Ірини Мацько, фіналістів відбирали 5 експертів та 16 членів журі. Серед них Наталія Турчин. Мене вразила казка про двох фей. Це фея Лінь і фея Працелюбка. Я думаю, що кожен з нас, що ви зізнаєтеся собі, кожен з нас має десь там двох таких фей. І вже від нас залежить, кому ми надаємо перевагу, з ким більше товаришуємо і на кого стаємо схожі. Співорганізатор конкурсу Галина Фадун розповіла про зміни до умов проведення конкурсу «Тернослов 2019». Змінюється вікова категорія. Було 2 вікових категорії. В цьому році ми розширили, зробили 3 вікових категорії, тому що максимально учасниками могли бути до 17 років, а тепер до 20 років. Ще додавалися нові номінації. Тобто тематика номінацій розширилася, тому що ми плануємо на наступний рік видати, так як цьогоріч є збірник літературних творів, ми плануємо видати мистецьких творів. Ось, тому розширили тематику у номінації «Живопис», «Графіка» і «Комікс». Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини.